На ворожі обстріли наші бійці змушені відповідати вогнем, бо жодних домовленостей про припинення вогню російські окупанти не дотримуються. З лінії фронту репортаж наших кореспондентів. Кілька квадратних кілометрів знищених артилерією дачних ділянок. Ця позиція під Авдіївською промзоною – одна з найгарячіших точок зони АТО. Військові кажуть, бойовики застосовують зброю малого калібру – кулемети, підствольні гранати і гранатомети. Обстріли були з мілкокаліберного оружия, тобто ПКМ працював, утес працював, стрілкотня була, воги кидають частенько. Ну, в принципі, ранених нету, 200-х теж. В основному обостряється ночью. А ці позиції розташовані на кілька кілометрів західніше, у селищі Піски. 217 метрів. Це геть поруч. Да. Ну, стріляють в основному крупнокаліберними пулеметами, вогами закидують. По цій позиції РПГ прилетіло. Коли відповідку не даєш, наглеють часто дуже. Треба так прибивати їх десь, так? Так, да, треба їх, ну, успокаювати. Коли не стріляють, піхота заривається у землю. Сотні метрів окопів з'являються щотижня. Тут навіть спеціальний термін вигадали – контрактори. А от контрактор – це з'єднання яких слов? Контрактник і трактор. Ну, тобі ж всі вважають, що тут багато заробітчан. Чесно сказати, тут, ну, є хлопці, які не додому відправляють, а з дому тянуть гроші. Тут загалом стоять хлопці ті, хто не заробітчани. Тобі ж ті, які прийшли сюди ради того, щоб це до них не прийшло додому. Ну, кому приємно, коли на місці хати буде отака руїна? Чи кому приємно, хто буде огороду так ось портить такими тунелями? Якщо ж говорити загалом, зараз на фронті позиційна війна. Даніїл Снісар, Руслан Сміщук, Євген Пахольчук. Новини телеканал «Інтер».